Учениця загальноосвітньої школи перших-других ступенів села Білоголови Залозецької громади Діана Куликевич разом із однокласниками малювала малюнки та робила обереги воїнам. Ми хочемо передати нашим захисникам обереги і шечки захисту. Ми сподіваємося, що носячи їх десь близько біля серця, вони подарують нашим захисникам радість, примножать їхні сили, віру в перемогу та скоріше повернення додому. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Оксана Гриб розповіла, що учні зібрали 30 ящиків із продуктами. Ми хочемо, щоб оці мрії, побажання, які діти написали на оцих крашенках, листівках, щоб вони справді збулися. І чекаємо швидкого з перемогою, швидкого повернення додому. Також до збору долучились жителі Жидачівської громади Львівської області. Директорка публічної бібліотеки села Журавно Марія Шкірко каже, що допомогу збирали у 26 селах громади. По всій нашій ОТГ з усіх сіл пекли, і там є і колачі, і печиво, і закрутки, і сало, і смалець. Допомогу збирали волонтери трьох організацій з Тернополя та Львівщини. На схід вирушили четверо волонтерів у Донецькому та Луганському напрямках. Об'їжджаємо наші кордони, наших захисників, веземо їм допомогу. Завдяки вам, люди, які приклалися до того зі всіх різних кутків Західної України, які надали ту допомогу, надали ту можливість, щоб наші хлопці так само відчули це свято Воскресіння Господнього. Допомогу передали військовослужбовцям 128-ї бригади. Ми дуже благодарні вам, дай вам Бог здоровечка. І нехай небо буде золотистим і мирне на цій землі. Ми з вами. 150 метрів кабелю, маскувальний костюм, продукти волонтери завезли взводу снайперів 56-ї окремої мотопіхотної маріупольської бригади. Друзі, дякуємо, що з нами. Ваша допомога безмежна. Вона не має ані відстані, ані кордонів. Христос воскрес! Воістину воскрес! І воскресне Україна! Волонтерська поїздка тривала 2 дні. Тарас Бурак, новини на Суспільному.